Хто міг би подумати, що умиватися можна неправильно? Кожен обирає для себе свій засіб. Це може бути мило, міцелярна вода, гелі тощо. Проте найефективнішу пораду може дати фахівець своєї справи – це косметолог. Тож спробуємо розібратися, як доглядати за своєю шкірою влітку. Влітку шкіра страждає від сонця, вітру та бруду. Тому якісний догляд – це запорука здорового і сяючого обличчя. Піклуватися про себе можна в домашніх умовах. Але передувати цьому має консультація фахівця, аби не нашкодити. Потрібне вмивання, як і не зволоження, так і вмивання з кислотами. Все залежить від типу шкіри. Це мають бути професійні крема по типу шкіри. І також це повинен бути СПФ-захист. Нині косметологічні кабінети відкриті практично у кожному мікрорайоні, навіть невеликого міста. Тому фахівця потрібно обирати дуже ретельно, аби не потрапити до дилетанта. Тож на першому прийомі потрібно поцікавитися наступним. Відповідно, має бути вища медична освіта, має бути відповідна спеціалізація, це має бути дерматовенерологічна спеціалізація. Лікар-косметолог має багато вдосконалюватися. Ольга щодня працює у прямих ефірах Першого Подільського, тож у кадрі її обличчя завжди має виглядати ідеально. Для цього ведуча має певні секрети. Насправді, за необхідністю все ж таки відвідую косметолога, але це для такої більш консультації, для того, аби підібрати правильну косметику, правильний догляд. Ну і також роблю раз на кілька місяців чистки обличчя, ультразвукові вибираю. І доглядові засоби, там різні маски, пілінги також у косметолога обираю для себе. Проте не всі, хто працює на телебаченні, вбачають потребу у відвідуванні косметологічних кабінетів. Я ніколи не звертався до косметолога, тому що в цьому не було якоїсь нагальної потреби, так як від природи доволі чиста шкіра. Насправді неважливо, у якій сфері ви працюєте, гарна і чиста шкіра обличчя завжди зіграє у плюс.